Підсумковий інформаційний випуск області «Подільська панорама» до вашої уваги. В студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас. На початку короткий анонс. Їхали на Прощу, а потрапили в лікарню. На Хмельниччині перекинувся автобус із 18 паломниками. На сторожі кордонів новоспечені курсанти прикордонної академії отримали свої перші погони. Що таке бренд та навіщо він потрібен? Подоляни гуртом обиратимуть фірмовий логотип для нашої області. Вони їхали у монастир, а потрапили у ДТП. Мікроавтобус із вірянами із Кропивницького потрапив в аварію на Хмельниччині. ДТП сталося вранці 15 серпня поблизу села Скарженці Ярмолинецького району. Водій не впорався із керуванням і з'їхав на обочину дороги, однак втримати автобус не вдалося і він перевернувся на бік. В бусі було 18 паломників, п'ятеро з них отримали численні травми, серед них і дитина. 12-річна Єлизавета щойно з операційної оговтується від анестезії. Вона разом із батьком цього дня їхала до Почаєва в монастир, однак опинилася на лікарняному ліжку. Ми їхали в маршрутці, і нас почало трясти, і маршрутка перекинулася, і мою руку придавило крісло. У дитини різана рвана рана плеча і пошкоджений променевий нерв. Медикам Хмельницької обласної лікарні його зшити вдалося. Разом із Єлизаветою до травматологічного відділення привезли ще чотирьох постраждалих. Двох із них одразу після огляду медиків відпустили додому. Інших довелося оперувати. Стан здоров'я усіх трьох медики оцінюють як середньої важкості. Ще одна хвора з 57 років. Політравма, поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, рвані рани голови. Переломи трьох ребер зліва, перелом правої ключиці, рвані рани передпліччя. Ще один хворий з рваними ранами лівого передпліччя з пошкодженням м'язевих пучків. Теж прооперовано, ушито м'язи, нерви, сухожилки, все зроблено. Аварія сталася о 8 ранку поблизу села Скарженці Ярмолинецького району. 37-річний водій буса не впорався з керуванням і з'їхав на обочину дороги. В результаті мікроавтобус перекинувся. Наш керівник сказала, що падаємо, піднімайтесь. Ну, хто вспів, хто не вспів. Так як падала маршрутка на ліву сторону, то всі справді падали на нас. Зі слів водія, як він каже, що під час руху у нього виникла несправність автомобіля, у зв'язку з чим він змушений був з'їхати з дороги. І внаслідок цього перекинувся автомобіль. Відомості про аварію уже внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини ДТП. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску. Поблизу села Мушкутинці Дунаєвецького району на гранаті підірвалися троє мисливців. Двоє з них перебувають у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як важкий. Один із потерпілих твердить, вибуховий пристрій кинули невідомі. Ймовірно, під ногами у чоловіків розірвалась граната РГД-5. Про деталі у сюжеті Михайла Жили. Поблизу села Мушкутинці Дунаєвецького району на гранаті підірвалися троє мисливців. Двоє з них перебувають у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як важкий. Один із потерпілих твердить, вибуховий пристрій кинули невідомі. Ймовірно, під ногами у чоловіків розірвалася граната РГД-5. Ми йшли втрох з охоти. Вечір було десь півдесятої. Ми доходили почти до дороги. Ну, там вже лишилося до машини 10-15 метрів. Я йшов вперед, хлопці йшли взаді. І тут чую хлопок. Десь туди, в сторону лісу, хлопок. Я так повернувся, типу, туди, і чую, ну, секунд 3-4-5 взрив. І все, і ми туди попадали, Ігор дуже кричати почав, я все в крові, бо і бік ніби звідси цей. І все, і все, все, що було. І ми, і більше, ну нічого, я, ну, щолчок, і вибух був з тої сторони, звідти від цього. Дмитро Марінін служив у АТО. Каже, спершу почув характерний хлопок, коли повернувся, пролунав вибух. Ми йшли з охоти. Я ружо кинув, русіво. Щось, ну, осколок залетів, ну, і налякався, ну, що ви розумієте самі, що це. І туди почав дзвонити, визивати скору. Найбільше від вибуху постраждав директор Мушкутинецької школи Ігор Пихальський. Граната вибухнула просто під ногами. По їхніх розказам, то вони були в Мушкутинцях на охоті, на діч їздили. По окончанні цих охоти, вже вечірні, вони збиралися їхати додому. Машина стояла на дорозі, на трасі.
І так як вони йшли, Діма розказував, це все перший, за ним йшов мій зять, і за зятем йшов друг їхній Славік. О, так вони йшли. Зять директор школи, всі діти, всі його поважають, всі його знають. Щоб кинути гранату йому під ноги, то я не вважаю, що це реально можна кинути. Людина сама собі під ноги не може кинути гранату, а щоб кинути гранату під ноги, то треба десь її мати. А в нього гранати не було, це точно не було. Стан Ігоря Пихальського медики оцінюють як важкий. Важкий чоловік, осколочні травми обох нижніх кінцівок, черевної стінки, значить, калитки, черепно-мозкова травма, потім вибухова травма і тупа травма живота грудної клітки, тобто завжди воно супроводжується травмою зривної хвилі. Стан, звісно, залишається важким. Множинні осколки в нижніх кінцівках, множинні осколки біля основи черепа, значить, рівень свідомості ближче до сопора. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами. В Дунаєвський відділ поліції поступило повідомлення про те, що на приймальний покій Дунаєвської районної лікарні доставлено трьох потерпілих, які отримали поранення від вибухового пристрою. За даним фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочато досудове розслідування за статтею 264 Кримінального кодексу України. За дане покарання передбачено до 5 років позбавлення волі. Після проведення всіх необхідних слідчих дій по даному провадженню буде прийнято рішення щодо винуватців цієї події. Поліція розглядає одразу декілька версій. Наразі невідомо, де знаходиться ще одна мисливська рушниця. Однієї немає мисливської зброї. Чи вона була забрана кимось з рідних, чи за яких подій вона зникла з місця події, ми не можемо сказати і судити. Через те, що безпосередньо час огляду місця події, на місці зброї вже не було, жодної зброї не було, хоча було три мисливці, в трьох були мисливські зброї. І ті родичі, які забирали зброю, вони передавали один одному. Чи вони хтось забрав і не повернув, буде встановлено під час проведення досудового розслідування. Під час огляду було вилучено фрагменти гранати однотипної РГД-5. Ото що стало причиною вибуху? Необережне поводження з боєприпасами чи замах на вбивство встановить слідство. У будь-якому разі винуватець може сісти за ґрати на 5 років. Надзвичайники та прикордонники навчали дітей, як діяти у екстремальних ситуаціях. У дитячому оздоровчому таборі «Чайка», що у Летичівському районі, відбулися змагання «Жити у безпеці». Молодшим школярам довелося складати тривожну валізу, долали заболочену місцевість та доправляли постраждалого до умовної лікарні. А от старшокласники виконували бойове розгортання пожежного автомобіля та проводили пошуково-рятувальні роботи. Уроку взяла те, що не можна різні незнайомі предмети брати, підходити близько до них, обережно з собаками бути. Ми провели навчання з дітьми жити в безпеці. Мета основна – це популяризація професії рятувальника та майбутнього воїна. Етапи були і для дорослої вікової групи, і для молодшої вікової групи. Результати ви бачили, діти задоволені. Курсантські погони отримали 290 цьогорічних вступників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Урочиста церемонія відбулася на території Центру забезпечення навчального процесу, де першокурсники проходять початкову військово-професійну підготовку. Сльози батьків і перші настанови старших командирів. Серед цьогорічних новобранців – 35 дівчат. Більшість вступників наразі ще не відзначили свій 17-й день народження, проте вже приєдналися до лав майбутніх захисників кордонів України. Рівнязь, Струнко. Новоспечені курсанти прикордонної академії вишукувалися в очікуванні своїх перших погонів. Більшість з них у цій професії не випадково, дотримують сімейні традиції. Хвилюючі відчуття, але я дуже задоволена, що це нарешті найперші погони в моєму житті. У мене в сім'ї всі військові, і я вирішила продовжити військову династію, а тим більше, зважаючи на події, які зараз відбуваються в нашій країні, хочеться також зробити якийсь вклад в це. Вчився спочатку в ліцеї 3 роки. Після ліцею вже побачив себе військовим, мої батьки бажали, щоб я був військовим, я бажаю бути військовим. А саме прикордонна служба, тому що вони перші, вони постійно захищають. В мене тато військовий,
тому я вирішила продовжувати військову династію. Ну, взагалі мені подобається військова служба, дисципліна. Курсантські погони вручають старші командири. По військовому чітку виконують команди і вчорашні школярі та студенти. Більшість із 290 цьогорічних вступників академії ще не справили 17-й день народження. Проте за короткий період початкової військово-професійної підготовки засвоїли головне – у війську має бути залізна дисципліна. А ще прикордонники мають власні принципи. Патріотизм, професіоналізм, чесність і непідкупність, висока культура служби поведінки розглядається нами як основа надійного захисту державного кордону, ствердження авторитету держави і її престижу на міжнародному рівні. Наше гасло – служити, захищати, допомагати. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих прикордонників, а новобранців на ратну службу благословив священник. А ще батьки – зі сльозами на очах і найкращими настановами. Все в Божих руках, що неминоване дитині, то буде. Але якщо дитина хоче і прагне цього, то хай йому буде щаслива доля і дорога. Куди він хоче, хай йде з Богом. На серці мандраж є, але це її вибір, і я вітаю цей вибір, тому що зараз така ситуація, і захищати свою батьківщину – це є священним обов'язком. Це свідомий вибір моєї дитини. І нам залишається тільки підтримувати морально, а фізично хай Бог дає йому сили, наснаги і всього найкращого. Завершилася церемонія вручення погонів курсантам-прикордонникам урочистим маршем. Вже за кілька тижнів молоде поповнення академії присягатиме на вірність народові України. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Подвійне вбивство на Кам'янеччині. Чоловіка та жінку, обоє 1954 року народження, знайшли мертвими у власному будинку в селі Великозалісся. На тілах потерпілих правоохоронці виявили ушкодження у вигляді рубаних ран голови. Наразі поліція встановлює всі обставини події. За фактом справи розпочато кримінальне провадження. Ви дивитесь «Подільську панораму». Далі короткий анонс наступної частини програми. Що таке бренд та навіщо він потрібен? Подоляни гуртом обиратимуть фірмовий логотип для нашої області. Реформа в дії. Рівно рік тому на Хмельниччині з'явилися перші об'єднані територіальні громади. Нетверезі на дорогах. 27 п'яних водіїв лише за тиждень спіймали хмельницькі патрульні. 16 серпня Хмельницький залишиться без води. На Чернелівському водогоні аварія. Комунальники ліквідовуватимуть її упродовж цього дня. Водопостачання в обласному центрі буде відсутнє з 9 до 21 години. У Хмельницькводоканалі просять вибачення у містян за тимчасові незручності. 27 п'яних водіїв за тиждень. І це лише у межах обласного центру. Схоже, нові штрафи за кермування у нетверезому стані поки що не надто лякають водіїв. Принаймні, так вважають патрульні Хмельницького. Вони проаналізували. Під мухою найчастіше за кермом бувають чоловіки. І, як правило, ввечері чи вночі. Бо саме у цей час зареєстровано найбільше правопорушень на дорогах, скоєних у стані алкогольного сп'яніння. На чергове патрулювання разом з поліцейськими вихідними заступила і наша знімальна група. Докладно про результати – далі у сюжеті. Звичайне патрулювання починається з так званого розводу. Кожних 12 годин на 14 автомобільних та піших маршрутів обласного центру вирушають до 40 поліцейських. Перед цим – строєвий огляд, перевірка документів та реманенту. Це рація, гумова палиця і кайданки, газовий балончик і вогнепальна зброя. І ось екіпажі змінюють одне одного, вирушаючи на патрулювання. Першого порушника побачили поблизу міської лікарні. Молодий чоловік перейшов дорогу за 50 метрів від зебри. Під час розмови патрульні фіксують в нього ознаки алкогольного сп'яніння. А вже за 15 хвилин цей факт засвідчують лікарі. Ми спочатку з медичним працівником. Свише 0,2 промілі – це вже алкогольне оп'яніння, вважається. Крім того, ми ще візуально проводимо запах алкоголю зі рта, поведіння. Нарушення движення, міміка. Іще декілька формальностей, і поліцейські вручають молодику постанову про адміністративне правопорушення. Тепер чоловік повинен сплатити штраф.
У результати таких своїх дій на цю даного громадянина було складено адмінпостанову про порушення правил дорожнього руху, за яку частина 3 частини 127, за яку передбачена відповідальність штраф у розмірі 163 гривні. І ще одна категорія порушників – це велосипедисти. Ввечері вони ганяють навіть тротуарами, хоча правила це забороняють. А крім того, далеко не всі мають відповідне оснащення двоколісного і знають, як потрібно пересуватися у темну пору доби. Перше правило – це відражаюче світло, тобто, щоб ти був помітний на дорозі. Не робити ніяких різких рухів, їхати тільки з правої сторони метр від бордюра. Обов'язково задній мігаючий ліхтар, передній теж. Ну і бажано мати відражаючі на собі якісь елементи. Ближче до 23-ї на дорогу з'являються і нетверезі водії автомобілів. На виїзді з Хмельницького через це сталося зіткнення. Два автомобілі не змогли роз'їхатися на перехресті. У результаті обидві машини пошкоджені. Поліцейські з'ясували, один з водіїв – нетверезий. Отже, вміст алкоголю в крові водія ВАЗу в 11-ро перевищує норму, плюс покази свідків і патрульні роблять перші висновки. Частина 4, 130, там знову ж таки рішення приймає суд, штраф мінімальний від 10-200 і позбавлення права керування – це мінімум на рік. Документи оформлені, далі будуть експертизи і суди та покарання. Сьогодні всі учасники ДТП живі і здорові. Але хто зна, чим закінчиться чергова така ж подія за участі нетверезого водія. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Виповнюється рівно рік, як на Хмельниччині з'явилися нові адміністративні одиниці – об'єднані територіальні громади. Серед перших – Гуменецька, що у Кам'янець-Подільському районі. Весь цей час громада із 21 села працювала, аби довести свою дієздатність. На її прикладі ми висвітлювали в інформаційних випусках усі етапи реалізації адміністративної реформи. І сьогодні готові проаналізувати її успіхи і ризики в окремо взятій Гуменецькій сільській раді. Громада, яка об'єднує 21 село, може похизуватися рекордною кількістю навчальних закладів та дітей у них. І всім школярам потрібне корисне дозвілля, яким без сумнівів є спорт. Тому вирішено було відкрити нову дитячо-юнацьку спортивну школу із кількома секціями, аби місцеві дітлахи не вешталися в пошуках пригод, а прагнули до спортивних висот. Це буде, звичайно, спорт вищих досягнень, тому що потрібно показувати високі результати і оздоровити нашу націю. Здоровий дух! У кожної людини плекає спорт, супутник у буті. А щоб спортом було де займатися, бюджетоутворюючи для району підприємство, яке діє на території об'єднаної територіальної громади, подарувало сільським школярам футбольний майданчик із штучним покриттям площею 700 квадратних метрів та вартістю 600 тисяч гривень. Символічну стрічку перерізали гуртом. Це була ініціатива громади Гуменецької. Ми відчуваємо свою соціальну відповідальність перед громадою, там, де ми проводимо свою діяльність. Утім, ця громада не перебуває в особливих умовах, які абсолютно всім представникам місцевої влади, питань тут доводиться вирішувати масу. Дуже багато є проблем. У нас на сьогоднішній день є багато об'єктів, які треба повідремонтовувати, які потрібно робити капітальні ремонти, добудови. Ми з цими підприємцями, які на нашій території знаходяться, заключаємо соціальні угоди. Результат такої співпраці – оце штучне футбольне поле та нові можливості для сільських школярів, кажуть і теперішні спортсмени, яких нагородили за досягнення, і ветерани футболу, які згадують старі добрі для футболу часи та масову зацікавленість всіх без винятку юнаків потрапити в склад сільської команди. Тренатори володіли Кубка район. Команд багато було, більше 10. Було серйозно, був определений відбір людей, які стремилися від молодих до старших, щоб попасти в склад особливий, щоб грати постійно в складі в команді. Право першого удару надали голові правління цементного заводу. І взагалі в центральній садибі Гуменецької громади того дня було багато чого вперше. І вже у день відкриття відбудуться перші футбольні змагання. І першими у цей святковий день на новий майданчик вийдуть дві мініфутбольні команди – сіл Нігін та Вербка. Це фіналісти першого мініфутбольного турніру, присвяченого першій річниці утворення територіальної об'єднаної громади.
привітати, побажати міцного-міцного здоров'я. Будьте гідною надією. А відкрити рахунок пощастило команді села Вербка, яка й виграла змагання з рахунком 3-0. Це перший рік, коли турнір почався, і хотілося б зробити гарний старт. І я думаю, в нас вдалося. Тож друге місце дісталося команді Товтри села Нігін, а замикає трійку призерів Олімпік Слобідки Гуменецької. Розгорнуто про цю подію дивіться в програмі «Село і люди» на каналі «Поділяцентр» за тиждень. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Хмельниччина скоро матиме власний бренд. Він буде виділяти області з-поміж інших і служитиме своєрідною торговою маркою регіону. Зараз є 4 варіанти логотипу. Обрати найбільш вдалий розробники сподіваються з допомогою подолян. В одному зображенні вся область. Хмельниччині підбирають логотип, за яким її впізнаватимуть серед інших регіонів. Спочатку розробники досліджували, чим область може похвалитися і які галузі вигідно розвивати. Це так званий план дій для Хмельниччини. Наступний етап – обрання візуального образу. Це як перший крок до впровадження нашого проєкту, нашого першого проєкту, який стосується розвитку туристичної галузі. Тобто перший напрямок – це розвиток туристичної галузі, другий напрямок – це агронапрямок, так як ми його назвали «Агроофіс», третій напрямок – інвестиційний портал, четвертий – логістичний центр і медицина катастроф. Розвиток туризму може принести Хмельниччині чи не найбільші інвестиції при мінімальних затратах, переконані розробники бренду. Найбільше в Україні заповідний фонд, історико-архітектурні пам'ятки. Область, зокрема, пропонують рекламувати як край печер, замків та водоспадів. Це фактично можливості туристичні порівняно із Карпатським регіоном, просто без гір. Тут ми маємо свої Подільські Товтри, маємо прекрасний каскад Дністра нерозкритий. І окрім цього, ще достатньо великі можливості для історичного туризму, оскільки область посідає третє місце по наявності історико-культурних пам'яток. Розроблено 4 варіанти майбутнього бренду. Уже на цьому тижні на сайті облдержадміністрації кожен бажаючий зможе проголосувати за той, що сподобався найбільше. Торговим знаком, який оберуть для Хмельниччини, маркуватимуть вказівники, вони будуть зображені у місцях відпочинку та на сувенірах. Вікторія Паламар, Віктор Кривий для інформаційного випуску. У тому, що Хмельниччина – багатий та щедрий край, ніхто з її жителів не сумнівається. Але що настільки багатий та щедрий, як на 20 сотих присадибної ділянки садівника-городника села Дашківці Віньковецького району, не повірили і наші кореспонденти. Тому вирішили переконатися у всьому на власні очі. Враженнями від побаченого ділиться Світлана Поробок. Наче звичайна для нашої області присадибна ділянка в 25 сотих разом із будинком. Наче такі ж ґрунти, як і на більшості території області. А от родиться земля – незвичайні плоди. Завдяки, звісно, господарю та господині – садівникам-городникам Грузевичам, які шляхом експериментів протягом 20 років дійшли висновку. Українські чорноземи навіть у наших кліматичних широтах можуть дивувати садівників. Бо тут ростуть кавуни, персики, гранати, а ще лимони, мандарини, ківі, інжир, 2 сотні сортів винограду та ще всяка-всячина, якої ми не те, що не куштували, а й гадки не маємо, що воно таке. Екзотичніше є азіміна. А що це таке азіміна? Азіміна – це мексиканський банан. Він в наших умовах морозу не боїться. От плоди такі довгенькі, похожі на огірок, сантиметру 25-30 до пів кілограма. От, дуже корисна рослина, якби омолажує організм. Кожного року господарі збирають щедрий урожай тропічних фруктів. Винятком став лише цей рік. Чимало рослин померзли. Якісь із них відновилися, котрісь довелося саджати заново. Усі ці фруктові дива вже не дивують односельців-садівників, які, можливо, й не збагнуть, навіщо замість картоплі чи кукурудзи вирощувати якесь лоло чи азіміну. Однак до такого хобі чоловіка ставляться все ж із повагою. Тим паче, що вирощені плоди дають родині Грузевичів можливість добре почуватися і не бідувати. І на цій позитивній інформації ми завершуємо Подільську панораму. Дякуємо вам за увагу і бережіть себе. Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом.